Одного військовика поранено внаслідок обстрілів на сході України. Про це повідомив речник АТО Олег Сушинський. В першу половину доби бойовики 22 рази обстріляли українські укріплення. Зокрема, з великокаліберної зброї вели вогонь поблизу Бердянського, Пісків, Лебединського, Водяного та шахти Бутівка. Бої тривали неподалік Широкиного, Гнутового, Новотроїцького та Опитного. На Луганщині від початку доби зберігалася тиша.